Це мала зала Хмельницького облдрамтеатру імені Михайла Старицького. На сцені актори репетирують нову виставу «Місто, у якому можливо все». За сценарієм події розгортаються в маленькому іспанському місті, де планують збудувати в'язницю для чоловіків. На кожного громадянина нашого міста припадає по одному злочинцю. Можливо, втеч. Бунт. Вистава камерна розрахована на близьке спілкування акторів із глядачем. Вона відкриває театральний фестиваль «Face to Face». Та через те, що Хмельницький потрапив до червоної епідемічної зони, виставу гратимуть без глядачів, розповідає головний режисер театру Дмитро Гусаков. Це спеціальний фестиваль камерних форм, тобто обличчям до обличчя, де глядач може бачити обличчя, усмішку і міміку актора. І це та енергія, яка, ну, безпосередньо торкається глядача. Це буде такий онлайн-фестиваль, який буде проходити, ну, ніби наживо. Виставу на сцені без глядачів у театрі практикують друге за час карантину, розповідає актор Олександр Ящишин. Усе транслюють у соцмережі. Ти не відчуваєш глядача, чи добре це, чи погано. Навіть коли хороша реакція глядача, чи погана реакція, це є реакція в будь-якому випадку. А коли її немає, ти сам в собі ніби, виходить, закриваєшся якось. Між актором і глядачем має бути відповідний діалог, говорить заслужений артист України, виконавець ролі мера Микола Валівоць. Натхнення нема. Натхнення приходить від живого спілкування. Якщо я не відчуваю цього дихання, яке знаходиться в залі, цих очей, ну, є якась неправда. І це воно дасть про себе знати. І зритель, ну, не знаю, може він нам простить це. Що, а у нас немає іншого виходу. І в них немає так само. Вистава облдрамтеатру імені Михайла Старицького «Місто, у якому можливо все» відкриває фестиваль. До участі запросили колективи з різних міст, розповідає директор театру Андрій Ковальчук. Хмельницький театр буде відкривати цей фестиваль прем'єрою. Буде точно Львів, буде точно Київ, Житомир і Чернівці. Херсон підтримує наш фестивальний рух. Він робить виставу на своїй сцені, теж в онлайн-режимі. Приймає участь у фестивалі, але на віддаленні. Дорога в нас одна. Її перекривають. За словами Андрія Ковальчука, від сьогодні та до 15 листопада кожен глядач має можливість подивитися онлайн-виставу на сторінці Фейсбуку облдрамтеатру імені Михайла Старицького о 17:00. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.